Жителі села Верхнє Водяне більше не витримують ігнорування зі сторони влади щодо стану доріг. Вони вже втомились чекати і почався активний страйк. Перекрили дороги в трьох місцях вздовж всього напрямку. Третій десяток років вже у Верхньому Водяному капітального ремонту доріг не проводилося. 40 років такої поганої не було дороги, як тобі. Той дуже поганий стан доріг, щоб ви донесли інформацію. Дороги треба би поремонтувати, не можна проїхати ні на велосипеді, ні з возочком, ні машиною. Я як депутат районної ради неодноразово звертався, маю цілу купу звернень до районної адміністрації, до районної ради. Ну, були стандартні відписки. На наступній сесії розглянемо. І на сьогоднішній час так ніяких зрушень не було. Стан дороги дуже ужасний, просто ужасний, особливо зимою. Ми дуже надіємося, що в цьому році хоча б ямочні дороги відремонтують тут у нас. Машини теж у нас є і в мене є, але дорого обходиться ремонт машини. Управління інфраструктури спрямує 1 000 000 гривень на поточний ямковий ремонт по напрямку Верхнє Водяне-Водиця. Мали приступити, пообіцяли нам, що приступлять до роботи вже з цього понеділка. Це, виходить, у нас 14-15 числа мали вже вийти на дорогу. Прийшов понеділок, техніки нема, роботи не зроблені. Вчора вже виясняємо знову. До слова, по ряду автодоріг, що пролягають Рахівщиною, тендери давно проведені, в тому числі і на капітальний ремонт. Підрядники, які їх виграли ще на початку року, досі не спромоглися нічого зробити. Так само ямковий ремонт тут не розпочали попри те, що підрядники мали приступити до робіт кілька днів тому. Місцеві кажуть, складається враження, що місцеві посадовці та підрядники просто саботують роботу. У нас кричущий стан доріг. Мені доводиться щодня проходити цю відстань дороги від дому до школи, і то просто ужас. Ями такі у коліно, вже йдеш по дорозі, неможливо пройти, особливо, коли піде дощова погода. Ми вимагаємо і будемо збиратися щодня, поки влада нас не почує і не будуть прийняті якісь міри.